Розповіли правоохоронці і про темпи впровадження у Миколаєві вуличного відеоспостереження. Розмови про такий спосіб охорони громадського порядку у місцях великого скупчення людей ведуться не перший рік. Свого часу новацію приймався міський голова Володимир Чайка. Наразі з 24 відеокамер, встановлених в обласному центрі, працюють 14. Але робота їх лишає бажати кращого. Якого саме правоохоронці знають, але коштує це багато, і чи знайдуться кошти в обласному бюджеті на необхідні щонайменше 80 камер, для міста Миколаєва питання риторичне. Необхідно приобретати більш якісні відеокамери, щоб охват її, радіус осмотру був прекрасен, і можна було об'єкт приблизити, щоб розлічити либо госномер автотранспорту, либо лицо, очертания человека, либо одежду человека. Не просто силуэт, не просто лицо, не просто объект, а вот именно различить. Необходимо качество приобретения этих видеокамер. С этим мы общались, и приобретение, конечно, в обсчетах общей сложности это стоит более 2 миллионов гривен.